мені здається, на сьогоднішній день треба не створювати тіньові кабінети, а треба об'єднуватися і робити все для того, щоб у нас була справді самостійна держава Україна, і справді, щоб вона була держава, яка відповідала б усім нормам і стандартам європейським і світовим. А ці всі тіньові – це тільки, скажімо, відвертають увагу. Я как бы вообще не склонен говорить о каких-то шансах. Для меня это просто пиар перед будущими местными выборами. Вот. И мое личное мнение, что абсолютное большинство из тех людей, которые сидели вчера в НСК Олимпийском, должны сейчас быть на допросах в Генпрокуратуре, либо уже пребывать в СИЗО. Потому как бы эти громкие слова о том, что вот, у нас есть поддержка людей, значит, мы конкретно знаем, у нас есть соцопросы, они говорят, что они хотят прекратить войну. Да, ребята, вы сами как бы эту войну разожгли, и большинство из вас реально связаны с сепаратистами, с БУ є цьому доказательство, тому не потрібно цього цирка. Ну, розосереджують і роздрібнюють Україну. Мені здається, що це не актуально на сьогоднішній день. Ну, опозиційний блок сьогодні готується к предстоящим виборам і створення тіньового кабміна – це звичайний піар-ход. Регіонали планують повернутися в велику політику, це факт, і вони зараз набирають своїх избирателей. Звісно ж, як завжди, це буде електоральне поле Юго-Востока, і, к сожалению, как показали последние выборы, люди продолжают за них голосовать. Сейчас многие украинцы недовольны работой кабинета министра Яценюка, и поэтому я бы не сводила на нет шансы теневого кабинета. Ну, в целом достаточно высоко на самом деле, потому что, ну как, я считаю, что вот эти вот интересы подводные всегда присутствуют, и всегда есть люди, кому это выгодно, это удобно, по-моему. На мою думку, зараз така ситуація в країні, що шанси в них доволі таки високі, але я до цього негативно відношуся. Вважаю, що створення опозиційного уряду – це дуже позитивна інституційна структура, тому що в усіх країнах світу, особливо індустріально розвинутих країнах світу, тіньові кабінети існують, працюють і фактично в деяких країнах світу навіть оплачуються за рахунок бюджету. Тому це дуже позитивний крок до створення такої тіньової інституції в нашій країні. Але головне, щоб опозиційний уряд з місця своєї роботи не втратив суть за тотальним критицизмом. Тому що важливо не лише критикувати, не просто стояти в опозиції, а знайти ті шляхи, ті варіанти, ті можливості, які дозволять вирішити проблему, а не просто стояти осторонь і критикувати.